витратити зараз, аби зекономити взимку. Закарпатці масово почали утеплювати свої помешкання. На носі чергова хвиля подорожчання газу. Еріка Ляхович, мама двох дітей, каже, економити на опаленні взимку не виходить через малюків, тому вирішила просто зберегти тепло вдома за допомогою шару пінопласту. Жінка пояснює, навіть для однокімнатної квартири платіжки шалені, тому сподівається, після утеплення суми зменшаться. Платіжка виходить 2300, 500-600 гривень можна зекономити за один місяць. За оцінками фахівців, узимку 10-сантиметровий шар пінопласту може заощадити до 30% тепла. Головне – правильно підібрати товщину. В основному використовують пінопласт 10 см шириною. Далі, звісно, вже можна і 20 см. В основному, чим більше, тим краще. Вартість утеплення залежить від матеріалу та складності роботи. Квадрат пінопласту – 250-300 гривень. Мінеральна вата майже вдвічі дорожча. Ще щонайменше 300 гривень коштує робота майстрів. Найскладніше працювати на багатоповерхівках, кажуть фахівці. Тому вартість утеплення з залученням альпіністів дорожча майже на чверть. Утеплити квартиру двохкімнатну виходить близько 10-12 тисяч гривень. Це з роботою і з матеріалом. Будинок тут трошки складніше, бо треба порахувати всю квадратуру. І це виходить десь орієнтовно 40-45-50 тисяч гривень. Все залежить також від штукатурок, від пінопласту, який чи вати, яким утеплюючим саме людина хоче утеплятися. Василь Зозулич утеплив будинок ще минулого року. Підрахував, що цієї зими майже вдвічі зменшив споживання газу. Минулому році я вирішив утеплити фасад. І одразу і замінити також вікна. Попередні роки було 800 кубів газу в зимовий період за місяць, а зараз 460 кубів. Нові вікна та фасад з 20-сантиметровим шаром пінопласту при вартості куба газу у 7,87 економить двом родинам, які мешкають у будинку, 2,5 тисячі гривень кожного зимового місяця. Замість 6300 платять 3700. Чоловік каже, витратив на утеплення фасаду 190 тисяч гривень, на нові вікна – ще 60. Кошти взяв у кредит, але за економію отримав відшкодування від Європейського банку. Через програму IQ Energy вдалося повернути собі 35% вартості утеплення. І складність, що інтернет-заявку потрібно було заповнити, і, кажу, кілька разів переслати їм фотографії виконаних робіт. Такі ж теплі кредити можна отримати і від держави, та у більшості банків їх вже не видають, бо виділені кошти закінчилися. Наприклад, в Укргазбанку їх роздали за 9 робочих днів. Ажіотаж пояснюють бажанням людей економити взимку і можливим припиненням цих програм у наступному році. Дія програми трошки призупинена, тому що фінансування вже закінчилося. Але цього року наш банк видав біля 200 кредитів лише в Ужгороді. І люди отримали компенсацію від 35%, максимум 14 тисяч гривень. Фахівці кажуть, 20-30% тепла тікає через стіни, ще 30% через дах, 15% через вікна та двері. Проте нагадують, утеплюючи оселю, важливо подбати не лише про герметизацію житла, а й про циркуляцію повітря. Для цього найкраще використовувати рекуперативні системи. Рекуперація – це такий собі спосіб забрати від того повітря, який ми виштовхуємо на вулицю, як відпрацьований, забрати від нього тепло і передати його тому повітрю, яке заходить ззовні. Таким чином, економлячи навіть на нагріві цього повітря. Також, кажуть фахівці, цьогоріч суттєво зменшився попит на твердопаливні котли. Усе через зростання вартості дров, яка вже майже нівелювала економію. Олександра Туранова, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс.